Природничі за натуральність, тому пропонуємо вам майстер-класи фарбування крашенок лише натуральними барвниками. Ловіть перший натуральний барвник з цибулі. А я, Сорока Олена, пропоную вам натуральний барвник з куркумою. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy. Я надзвичайно люблю каву, тому вирішила використати її у корисних цілях до свята Великодня. А я пропоную вам натуральний зелений барвник.